Дитяча гра «Равенсбургер. Висмикни морквину». Грають від 2 до 4 гравців. Підходить для дітей від 4 років. В комплекті – ігровий пагорб з гігантською морквиною, яка обертається. 16 фігурок зайчиків 4 кольорів. 48 карток дій. Головна задача – дістатися до верхівки пагорба, та це не так просто. Морквина також хитра і не хоче, щоб її висмикнули. Тому деякі поля раптово перетворюються на нори, і заєць падає у неї, вибуваючи з гри. Перемагає той, хто першим дістається до морквини. Порадуйте свого зайчика улюбленими ласощами та висмикніть морквину.